Найгучнішого успіху досяг Сергій Житко, який виграв золоту нагороду у ваговій категорії до 80 кілограмів серед ровесників, кому виповнилося 16-17 років. Говорить, що до майбутнього чемпіонату Європи цілеспрямовано і наполегливо готувався протягом останніх 3 місяців, а генеральною репетицією перед поїздкою туди став чемпіонат України, перемога у якому надихнула юнака і додала йому впевненості і на турніри у Франції. Хоча, говорить, було важко. Було складно, було 5 боїв, із них було 2 русських. Первый русский был, прошел. Ну, мы долго тренировались, я был уверен в своих победах, есть свои результаты. Конечно, есть над чем работать, над этим и заниматься. Меня после чемпионата Европы пригласили на чемпионат Америки через 3 недели в Нью-Йорк, и мы сейчас будем готовить, работать над ошибками. Інший Сергій Корогоцький, у свою чергу, у цій віковій категорії серед ровесників вагою до 65 кілограмів фінішував 3-м. Але власним результатом і виступом разом з наставником вони задоволені. Свій мінімум я виповнив, ну я став 3-м. Хотів би, звісно, стати 1-м, виповнити свій максимум. Не вистачило мені, звісно, більше, мабуть, підготовки. Но готувалися ми теж довго, починали за 3 місяці. І хотілося б, звісно, стати 1-м, але так вийшло, що програв бойцу з Росії і став 3-м. В цілому я, мій тренер, моя команда повністю задоволені своїм результатом і своїми боями. Ну, кожен тренер хоче, щоб у нього були тільки золоті медалі, але достатньо успішно ми виступили, 1-е і 3-е місце. Вважаю те, що місяць назад буквально оба спортсмена відібрали з 1-го місця, стали чемпіонами країни, поїхали і показали достатньо хороший результат, програв. Кировоцкий Сергій програв чемпіону Європи, діючому першому номеру збірної Росії. Це достатньо хороший результат. Завойовані золота і бронзова нагороди з 5 підопічних, які брали участь у чемпіонаті Європи, звісно, тішить і президента Дніпропетровської обласної спортивної федерації кіокушин каратедо Анатолія Матюшина, який зробив наголос на тому, що окрім медалей, він задоволений виступом і інших 3 атлетів, які продемонстрували у Франції гарний вишкіл та високий рівень фізичної, технічної і тактичної підготовки, чим привернули до себе увагу європейських тренерів и фахивцев. Ребята выступили здорово. Особенно, скажем, медалисты, это разговора нету, Юрий Ворон выступал на соревнованиях второй раз. Первый раз в Одессе на Украине. Выиграл 2 круга. Здесь выиграл 2 круга изумительно. В третьем круге проиграл призеру. Но во 2-м круге у него был самый лучший нокаут, который был сделан на соревнованиях. Это довольно хорошо.